Я вам розкажу, трошки вас на десерт порозважаю нашими проектами. Ви послухали тут досить цікаву розповідь від реальних людей, які займаються на спільноті Roz Ukraine. Побачили, що ми робимо, побачили фактично симульованого робота, змогли подивитися очима симульованого робота, що дуже цікаво. От. Ну і надіюся, звичайно, що ми будемо далі розвивати цього робота. Це тільки перші кроки. Ось, відповідно, хто має бажання прийняти участь в матеріалізації цього робота, як говориться, ви всі запрошені, типу, приєднуйтеся до групи, приєднуйтеся, зголошуйтеся, що ви хочете розробляти цього робота або іншого. Ми регулярно проводимо збори, про це я розкажу вам трошки пізніше. Звати мене Андрій Петльований, я є головою розробки програмного забезпечення фірмі Shadow Robot. Якщо ви мене перший раз бачите, ви не знаєте, ви, певно, не чули ніколи про Shadow Robot. Я в IT більше 16 років, і в Shadow Robot я працюю 3 роки. Починав звичайного інженера, програміста, от зараз керую 1/3 підприємства. Shadow Robot, коротко, знову ж таки, починалося підприємство як клуб для роболюбителів. І в якийсь момент мета клубу була, так як і всіх британців, зробити щось велике і перше в світі. Вони пробували зробити гуманоїда, робота-гуманоїда. На той момент не було цілого гуманоїда, який би ходив на ногах. І відповідно їм вдалося зробити двоногого робота, який працював на гідравліці, не на гідравліці, а на пневматиці. В нього були повітряні м'язи. Але помилки від сенсорів були настільки великі, що він міг зробити тільки 2 кроки. Ні, 1 крок, мені здається. 1 крок, і після того він, як кажуть, зупинявся, бо в нього просто інформація була настільки різнорідна, що він просто не міг далі продовжувати ходьбу. В якийсь час він виставлявся, минулого року, здається, я мав можливість подивитися на нього, його десь на горищі знайшли, це є наш засновник підприємства, знайшли його на горищі в себе і затягнули в музей науки в Лондоні. І там була виставка, яка називалася «Роботи. 500 років історії». 500. І, відповідно, серед них стояв наш робот, що було дуже приємно. І не один. Ми займаємося розробкою, зокрема, різних маніпуляторів, зокрема, нашої антропоморфної руки, яку ви бачите тут на слайді. Також ви бачите тут мого колегу Армандо, який зараз відповідає за виробництво на підприємстві, з робонавтом. Це робот, який зараз літає в міжнародній космічній станції. І НАСА є нашим клієнтом. Вони розглядали нашу руку як кандидата на руку оцього робонавта. Ну і вирішили зробити свою руку, яка буде, певно, легша. Але, в принципі, наша рука була, скажімо, таким натхненням для робонавта. Інші руки, які є на ринку, це, зокрема, ви бачите роборуки, ви бачите руку ліворуч виробництва Шунг. Мета є така сама, кожної руки мета якась своя. В нашої руки мета більш дослідницька, тобто ми дуже близько відтворюємо людську руку природню. Відповідно, людям дуже цікаво досліджувати, як люди беруть різні предмети, як їх піднімають, маніпулюють, вони використовують для цього нашу руку. Зокрема, недавно компанія Ілона Маска, яка називається OpenAI, може ви чули, в Сан-Франциско, опублікувала наукову роботу чи статтю, в якій згадується наша рука, яку вони використовують для своїх досліджень штучного інтелекту. Рука, яку ви бачите ліворуч, шунківська, вона більше використовується для, знову ж таки, також для досліджень, але їхній такий ринок, наскільки я зрозумів з останньої виставки, де ми спілкувалися безпосередньо з представниками Шунг, для заміни працівників на фабриках. Тобто в нас є багато, або допомоги працівникам на фабриках, в нас є багато інструментів на фабриках, ну чи і на Заході також, які зроблені спеціально під людей, під п'ятипалих дворуких істот. Відповідно, мати маніпулятор, який виглядає як людська рука, який може тими інструментами маніпулювати, є дуже розумна ідея. І відповідно, Шунг пропихає свою руку як
як рішення автоматизації такі, на таких підприємствах. А праворуч ви бачите розробку IIT, яку я теж мав честь бачити в Генуї на одній з наукових конференцій. Ось, відповідно, це дуже цікава рука. Це рука, яка має трошки інше призначення. Вона має всього-навсього один мотор в собі, на відміну від нашої руки, яка має 20 моторів. Ось, відповідно, ця рука зроблена на основі одної цікавої праці наукової. В цій праці досліджували, які типи хапань об'єктів використовує людина. Статистично. І отже, ми використовуємо два типи хапання найчастіше. Перший – це називається power grasp, тобто ми хапаємо якийсь предмет, якщо нам треба його взяти сильно в руку, ми всі пальці наші використовуємо. І другий – це є pinch grasp. Це коли ми використовуємо два або три пальці отак, щоб взяти якийсь об'єкт в руку. От, і відповідно, статистично це десь 70-80% всіх хапань. І що зробили науковці з IIT? Вони зробили розумний матеріал. Три перші пальці вони зробили з одного матеріалу, більш гнучкішого, а два наступні з більш такого твердішого. І через них всіх йде одна нитка на один мотор. І коли ви починаєте стягувати цей мотор повільно, ту нитку повільно, то у вас перші три пальці стискаються і роблять отакий точне хапання. А коли мотор дуже швидко змотує нитку, то у вас всі пальці згинаються. І відбувається так званий сильний хапань, той power grasp. От, і відповідно, на основі такої простої дії ми зекономили фактично кількість моторів, звели кількість моторів до одного. Відповідно, він важить набагато менше. Відповідно, його можна використовувати в ручних протезах. Що дуже розумно є. Ось, наша рука, яка важить 4,5 кг для ручних протезів, м'яко кажучи, не підходить. Хоча нам кожне третє питання на всіх виставках – це чи ваша рука може бути протезом для людини? Не може відповідь. У нас на веб-сайті є спеціальна секція для цього. От, ну і щоб ви просто побачили, як виглядає наша роборука в дії, я вам покажу виконання високого пілотажу серед роборук. Це так званий in-hand manipulation. Тобто рука зараз маніпулює ручкою, не використовуючи ніяких сторонніх засобів, тільки власні пальці. О, це дуже тяжко зробити маніпуляторами. Відповідно, це є тест на, скажімо, високу якість продукту. Ось, як бачите, це в нашому виконанні така функціональність. Про що я вам хочу сьогодні коротко розказати? Отже, перша річ, про яку я вам хочу розказати, це наш шеф-кухар, робот-шеф-кухар, про який ви певно чули, але ви не знаєте, що ми його зробили, скорше всього. От. Друге, це абсолютно нереальний проект. Це проект про те, як восьминоги допомогли нам розробити дизайн робота. Це людей, які думають про те, як зробити, як мій робот має виглядати. Абсолютно цікава тема. Я завжди, якщо я на якійсь конференції, я шукаю Bio-Inspired Robot, така секція є, і отам розказують про надзвичайні дизайни, які люди вкрали в природи. От. І останнє це я вам розкажу про нашу останню розробку, яка називається Smart Grasping System. Ось. Отже, для чого ми зробили шеф-робота, шеф-кухаря? Ідея дуже проста. Припустимо, що є людина, яка не хоче чи немає грошей. Ну, немає грошей, це насправді не дуже для цієї системи підходить. Хоче кожного дня мати їжу, яка приготована шеф-кухарем. От. І от як ця людина може таку їжу отримувати? Так? Варіант замовляти в шеф-кухаря кожного дня. А другий варіант – купити собі робота, який буде готувати як шеф-кухар. І от ми зробили на замовлення нашого клієнта, ми розробили систему дворучно, тут є ліва і права рука, яка готує їсти, ого, класна рекламка, яка готує їсти, фактично як шеф-кухар. Ось, вона це робить на основі записаної рецептури, яку зробив шеф-кухар, який, зокрема, в цьому проєкті це є переможець одного з конкурсу BBC на кращого шеф-кухаря. Ось.
От, і фактично це десь виставка Hanover Messe. От, і тут готується крабовий бисквіт, здається, називається та зупа українською. І вона її роздавали клієнтам, не клієнтам, а відвідувачам, і ніхто з відвідувачів не звернувся за медичною допомогою після цього. Тобто всі вижили і сайт, що говорить про високу якість робота. Ось. І давайте подивимося далі. З чого складається цей робот? Робот складається з двох роборук. Ось тут ліва і права. Це Universal Robot 10 руки. Ну і це наші робокисті, можна сказати, права і ліва. Ось, тобто, фактично, ви їх можете купити на ринку. Єдина проблема в тому, що вартість цієї системи – це 3 Феррарі десь приблизно. Ось. Ну, не так дорого, звичайно. Принаймні, ви можете їх купити. Тобто, вони вже доступні. Тобто, ви можете просто зайти, ну, майже зайти на веб-сайт і замовити їх цей. І вони будуть вам доставлені. В Україні, звичайно, треба ще доплатити, певно, буде 4 і 5 Феррарі як податки. От. І що ми зробили? Як ми підійшли до рішення цієї проблеми? Ми взяли і вдягнули такі кайдани на руки шеф-кухаря. Що ці кайдани роблять? Вони фактично дозволяють щитувати позицію руки шеф-кухаря в просторі. Тобто, де є його кисть. Ось. І ми заставили, і більше того, ми ще на шеф-кухаря вдягнули ось таку рукавичку. Вона називається Cyber Glove, кіберрукавичка. Зараз мій колега демонструє, що як він згинає палець, от бачите, у нього один палець зігнутий, і відповідно, читаючи показники сенсорів, міняє своє положення пальця відповідного роборука. Отже, ми вдягнули на шеф-кухаря ми вдягнули ці рукавички і вдягнули ці сенсори переміщення. Ось. І от ми його, як говориться, це якраз переможець цього конкурсу BBC. От, і він зараз фактично записує, як він готує оцей крабовий бисквіт, цю зупу. Так? Бачите, він кладе інгредієнти, так? І оце все, зберігається в свого роду базі даних. І після цього ця фактично рецептура програється на вже існуючій системі. От. Ну, звичайно, ви, певно, можете мені сказати, які є тут, скажімо, труднощі в цій системі, так? Як ви думаєте, які недоробки, недо... Треба продукти розставити, щоб там десь не стояли раніше. І імітує тільки рухи без розпізнавання. Немає зору, так. А ви що казали? Дозіровка. Дозування. Цікаве питання, насправді, так. Тут, ну, можна сказати, що якщо ми такий самий час маємо, так, і відповідно десь приблизно стискаємо так само пляшечку, наприклад, з якимсь кетчупом, то приблизно десь так само має і того кетчупу цей. Але... Гораздо проще дати бутилочку стопик з кетчупа, скільки треба. Так, от саме так і було зроблено, вірно. Так, саме так і зробили. Тобто, стільки треба тої цибулі, стільки її всипали в цей. Так. Ось, ну, але ви бачите, тобто, щоб ту систему приготувати до готування їжі, треба трошки, як говориться, з нею набавитися. Але як перший прототип, вона була настільки успішна, що вона нам принесла перемогу на виставці CES Asia 2015 року. Ми стали найкращим продуктом цієї виставки, що, м'яко кажучи, вражає. Ось. Але система сама по собі, якщо б ви витратили ці 3 Феррарі і купили цю систему, то її зробити не так складно, як бачите. Вона повністю є ROS-сумісна, тобто весь код був написаний в ROS. Ось. І відповідно, якщо додати туди ще інтелектуальні компоненти, то вона зовсім би виявилася, ну, надзвичайна. Єдиний ще нюанс, який не згадали, це є хакерський рецепт. Проблема може бути в тому, що хтось запише рецепт, в якому роборука бере ніж і робить якісь непередбачувані руки в просторі. Тобто, якщо відповідно десь поблизу знаходиться, це може бути небезпечно для вашого здоров'я. Хоча для цього зробили спеціальне скло, за яким закривали цього робота. Так що... Ось. Ну і відповідно, що я хочу сказати, що ця система, вона виглядала дуже просто. Якщо у вас є хардвари доступне,
то відповідно залізо, відповідно, ви можете її зробити дуже просто. І тут було питання в кулуарах перед цією доповіддю, чи принаймні я так хочу його переформулювати. Зараз спостерігається дуже цікава тенденція в роботехніці, на яку, яка дуже мене просто не то що тішить, що залізо рухається в сторону уніфікації, тобто інтерфейси взаємодії з залізом стають або розсумісними, або сумісні через якісь адаптери з роз, і залізо дешевшає. Оці UR10 роботи, вони є, скажімо так, чіп-флайти в світі роборук. Тобто вони, кука руки десь коштували більше 100 тисяч доларів. Ці руки, UR10, це найдорожча зі всіх Universal Robot рук, десь близько 40 тисяч євро, щось таке. Тобто майже більше, ніж в два рази. Китайці зараз роблять роборуки ще дешевші. І так само зараз німці працюють над дешевшими руками. Тобто це дуже добре. Тобто в нас фактично хардвари зменшуються, але ціна від чого залежить? Залежить від програмного забезпечення. Як бачите, тут шоу зробило гарна декорація і гарне програмне забезпечення. Тобто воно працювало надійно, відповідно нікого не штурхало. Було кілька нюансів на виставці, нам треба було рестартувати систему. Питання, це самого маніпулятора без кінцевої, без того наша рука ще так раз додайте цей. Тобто, відповідно, наші руки, проблема з нашими руками полягає в тому, як проблема. Наші руки робляться не промисловим способом. Тобто це фактично як витвір мистецтва кожен раз. Це людина, проблема в тому, що в нас через кожен суглобик в пальці протягується нитка, яка рухається моторчиком. І там ще протягуються дротики до сенсорів. Відповідно, це робиться все дуже тендітно, і коли в нас десь рветься нитка на якійсь виставці, якщо ви не працювали з тою ниткою, то це може зайняти до 3 годин, щоб перетягнути одну нитку, не професіоналу. Професіонал це робить за 15 хвилин. Тобто це вже складно є. Але це обладнання є на порядок, як говориться, краще і для використання, і правдоподібності, і близькості до людської руки, відповідно. Ось, добренько. Кажіть. Обробка відео використовувалася? Ні, абсолютно сліпа система. Просто вона повторює рухи. Так. Ви просто... Там та кастрюлька, скажімо, посунулася на 10 сантиметрів вправо. Ну, то він не зготує тої кастрюльки, так. Блендер поміняти місцями з пляшкою, він буде з блендера наливати, а пляшку... Заради справедливості мушу відзначити, що це була перша версія системи, була специфікація другої версії системи, але нас вже на другу версію системи не взяли. Тобто підприємство, яке замовляло в нас, потім ця вся штука виросла в окремі підприємство, вирішила піти своїм шляхом і вже далі самі своїми інженерами систему розвивати. От. Що там далі відбувається, не знаю. Хоча недавно я бачив їхнього головного інженера на виставці. Добренько. Друга система, це знову ж таки для тих людей, як я вже казав, які хочуть дизайнувати своїх роботів. Подивіться на природу. От у мене завжди така цікава асоціація, що люди, що геніальні речі вже пройшли процес еволюції в природі. Природа стільки класних ідей вже наштампувала, наприклад, дивіться на нас, які ми класні. От, відповідно, є різні тваринки, рослинки, які мають купу пристосувань, щоб вижити в тому світі. Так давайте їх покопіюємо. І от ви бачите, на екрані зараз зображена розробка MIT. Це робогепард. Гепард. А праворуч це в нас є розробка м'якого робота фірми Festo на основі слонячого хобота. От. І от я вам хочу показати ще одну розробку компанії Festo, яка була, до речі, відкриттям для моїх колег, які переглядали цю презентацію. От, вони так само не знали, що така штука існує. Ну, принаймні, деякі з них. От. Дивіться, який цікавий маніпулятор. І от в кого вони вкрали ідею? В ящерки, в гекона. Так? І дивіться. Скоріше за все, що якась пневматика. Тобто... Ну от працює як язик гекона.
І подивіться, маніпулятори, які бере різні, тобто маніпулятори, які беруть кульки, які беруть окуляри і так далі, є. Але щоб стільки таку кількість предметів одночасно брали, не так багато таких маніпуляторів. І подивіться, як вони легко це роблять. Напевне, таке воно, оскільки м'яке обкоплює, ізолює від цього повітря, тоді втягує як вакуум. От, подивіться, яку кількість цей? Ну, до певної міри, так. Це, і відповідно, бачите, скільки предметів воно може брати? Цей, тобто, дуже цей, дуже, дуже розумна система, ну, принаймні, цей. Зараз її комерційно, мені здається, не можна купити. Значить, в неї якісь є ще нюанси з промисловим застосуванням. Значить, що ми робили в проєкті StiffLop? Назва досить цікава проєкту. Ми взяли тваринку, яка називається восьминіг, і подивилися, що ж можна в неї позичити. Яку цікаву властивість можна запозичити для нашого робота, який мав виконувати дуже цікаву функцію. Як ви знаєте, на Заході, і в нас, надіюся, починає пропагувати і з'являється так звана малоінвазивна хірургія. Коли в пацієнта вводять різні медичні інструменти, не розрізаючи його і не роблячи відкриту операцію, а вводять інструменти через такі трубки, які називаються троакари. І відповідно на основі цього... Прошу? Ні, ну то через судини це один з варіантів, а варіант, коли вам треба зробити хірург, щось треба порізати, то ви безпосередньо заходите вже в тіло, тобто цей. Тобто через судини це один з варіантів. Але в даному випадку ми говоримо саме про таку хірургічну операцію. Прошу? Ага. Ох, зараз. Добренько. Ну от, фактично, я вам хочу показати робота, який коштує мільйони доларів. Він називається Da Vinci. Ви бачите, в даному випадку він складається з двох частин. Він складається з таких страшних щупальць і з хірурга. Ось хірург це тут. Ось, відповідно, оці щупальця, які ви бачите, входять в пацієнта, це так звані троакари, це металеві труби, через які цей робот вводить всякі інструменти різні. Від просто відеокамери до якихось вже різальних, кусальних, зажимальних інструментів. Що цікаво тут є, якщо ви проведете отут лінію і от закриєте, наприклад, хірурга, та, ви побачите, що отут у нас знаходиться робот, і закриєте робота, побачите хірурга. І вони не обов'язково мають знаходитися в одному приміщенні. Хірург може, наприклад, сидіти десь в Австралії, а пацієнт може знаходитися десь, наприклад, в Великій Британії. Між ними має бути тільки високошвидкісний інтернет. Ну, або з'єднаний, не обов'язково інтернет, зв'язок. Хірург оперує повністю дивлячись в цей прилад, і в нього є так звані, от як він керує, в нього є так само так званий haptic feedback. Тобто він відчуває, коли він торкається до якоїсь твердої речі, йому от на цей прилад, який він керує, іде цей відчуття, що там щось тверде. Якщо там щось м'яке, він отримує, він легше може проходити. І в нього збільшене зображення є того, що він оперує. Тобто це дуже класно. Але яка тут проблема є? Тобто це малоінвазивна хірургія. Яка тут є проблема? Хто бачить? Не стільки інтернет, та я б не хотів, коли в такій ситуації глюкає інтернет. Але ми говоримо зараз про те, що вони в одному приміщенні. Це яка проблема тут є все рівно, якщо ви в одному приміщенні? Що не можна показати? Добре, скажи так. Слишком много рук для двох людей. Добре, окей, так. Тобто, що можна тут покращити? Подивіться на того бідного пацієнта. Зменшити розмір, добре. Ну, або, наприклад, зменшити кількість тих проштрикувань. Що їм не вистачить одного проштрикування, на що вони цього стільки того бідного пацієнта нафарширували тим металом. Чому треба багато проштрикувань пацієнта? Ці інструменти є металеві, ну або тверді. Коли ви їх запихаєте, і ви, наприклад, з однієї сторони органа робите якийсь зажим, ви з іншої сторони органу, якщо хочете зайти, ви вже тим інструментом не зайдете. Вам треба проштрикувати ще раз пацієнта і вже з тої сторони робити якісь маніпуляції. І тут нас осінило, ми подумали, так є ж восьминоги.
А восьминоги, вони мають таку гнучку лапку, що вони можуть фактично обігнути тою лапкою орган. І цікава властивість лапок восьминога те, що вони можуть частину своєї лапки робити твердою, а частину м'якою. Відповідно, коли вам треба десь там на кінці лапки цього восьминога мати скальпель, то, певно, ви хочете, щоб він тримався твердо. Але коли ви доторкаєтеся до якогось внутрішнього органа, ви хочете, щоб це був м'який дотик. Відповідно, якщо б ми зробили систему, яка буде поводитися як лапка восьминога, то вона би могла через той один троакар залізти всередину і там, як говориться, проводити малоінвазивну операцію. Ось. І от ми дійшли до такого, це наш, знову ж таки, це експериментальна штука. Бачите, ви тут бачите роборуку, яка має отут частину, яка буде вводитися через троакар, вона може бути тверда, оскільки троакар і так металевий. А от на кінці ви бачите три ступені, три модулі м'якого робота, ну і тут голка є в нас. Цей. Відповідно, ті три ступені – це незалежні три ступені, які можуть в тривимірному просторі цей, рухатися, тобто визначати свою орієнтацію туди-сюди, от як бачите отут. Ось. І я вам хочу продемонструвати, як виглядає контроль такої штуки, такого модуля. І які проблеми можуть бути з контролем. От дивіться, бачите? Зараз нижній модуль тільки контролюється. От, зараз контролюється тільки верхній модуль, бачите, в тривимірному просторі. От, зараз два модулі. От, щось не так іде. Ой, нестабільний контроль. От, відновили контроль знову. Уявляєте собі, як така штука з скальпелем у вас всередині от таке от витворяє. Тобто в роботехніці контроль – це дуже відповідальна штука. Це пневматичний контроль, тобто подається повітря. Відповідно, як говориться, не завжди просто, бачите, не завжди просто були якраз проблеми з відлагодженням цієї поведінки. Ось, добренько, щоб ніхто не зімлів. Так. Отже, а я тепер хочу показати, що з цієї технології вийшло. ПІАП – це польське підприємство з Варшави, і воно фактично це один з партнерів цього проєкту. І от подивіться, якого вони м'якого робота зробили, в якому немає металевих частин. Подивіться, що він може робити. Він м'ягенький повністю. Контроль відбувається на основі цього пневматики. Він якось виглядає такий зовсім якийсь нестабільний, а дивіться, він виконує складну річ. Ось, тобто, яка ідея цікава, типу, мати отакі трубочки, такі гнучкі, як говориться, тіла, щоб виконувати складні операції. Добре. Так. І ще одна штука, це є прилад для зворотнього зв'язку фізичного, тобто, в даному випадку це один ступінь вільності, ви тримаєте за цю ручку, і ви керуєте якимось там, наприклад, голкою, так? І от ви відчуваєте, коли ця голка чи скальпель впирається в щось тверде, ви відчуєте, що там щось тверде. Якщо там вільний простір, то відповідно ви будете рухатися вільно, тобто відповідно вам буде легше керувати. Це дуже класна штука для багатьох застосувань, зокрема, щоб ви знали, чи легкий матеріал, чи складний, чи там, і так далі. Тобто в хірургії воно знаходить в повсякденному застосуванні використання регулярно. От, ну і, значить, які проблеми у нас були? Це, звичайно, контроль, як ви бачили. Цей прилад ми робили самі, один з партнерів робив. Відповідно, його паяли вже перед демонстрацією в останній момент. Відповідно, це було так само цікаво. Ну і зінтегрувати це все в ROS, це так само було дуже весело. От. Але і таку штуку ми змогли зінтегрувати. Про цю систему вона складна була, звичайно. І якщо ми хочемо перейти в цій системі від, скажімо, до реального використання, щоб сертифікувати її в Європейському Союзі, то ви скорше виростите собі третю руку, ніж її сертифікуєте. Ну, але як, скажімо, приклад можливості застосування такої системи ми створили, показали, відповідно, подивимося, як воно буде в майбутньому. Так. І тепер коротко про наш останній продукт, над яким ми працюємо. Останній продукт наш називається Smart Grasping System. Він є призначений для того, щоб покращити, здешевити використання роботів в індустрії 4.0. Що таке індустрія 4.0?
Ви знаєте, роботи є вже тут близько 60 років. Близько 60 років. І відповідно вони проходять певні еволюції, певні еволюції індустрія проходить. Відповідно, ви бачите, що в індустрії 3.0 почали використовуватися і роботи, і відповідно їх вже можна програмувати до певної міри. Але ці роботи знаходяться в клітках. Якщо ви подивитеся на автомобільні підприємства, роботи як звірі. Причому дикі звірі, небезпечні, вони в клітках, туди не можна заходити. Рік тому назад був смертельний летальний випадок. Цей інтегратор зайшов в клітку і включив інший інтегратор, здається, включив робота. Відповідно, відбулося спрацювання, оскільки робот працює всліпу, то відповідно він фактично вбив людину. Ось. І це дуже, як говориться, обмежує взаємодію з роботом, і цей робот просто виглядає як тупий механізм. Індустрія 4.0 говорить про те, що роботи і люди будуть взаємодіяти. Зокрема, є такі терміни коботи, collaborative robots, які будуть дозволяти людині і машині працювати разом, щоб пришвидшувати виробництво. От, і про це якраз, зокрема, індустрія 4.0. Я хочу вам показати відео з нашим продуктом. Це не його не остання версія. От, це є рука UR10, оце UR10 рука, це наш Agile Grasper, версія 1.0. І всередині нього в долоні є маленька камера, ви бачите вихід з камери ось тут. І відповідно він бере різні предмети. От, мета цього проєкту полягає в наступному. Коли у вас є на виробництві, для різних задач у вас є різні типи хапачів. Якщо вам треба брати металеву деталь, ви берете хапач, який має велику силу, який може застосувати цей точковий момент. І так само певної форми, в залежності від індустрії. Якщо ви працюєте, наприклад, якісь там, не знаю, індустрії легкої промисловості, наприклад, якась їжа чи ще щось, ви ж не хочете стискати якусь канапку, якщо у вас робот канапку з одного місця перестріляє в іншого, ви не хочете його стискати з великою силою. Вам треба мати якісь м'якіші, скажімо, меншу силу, але якісь більш адаптовані до цього, скажімо, маніпулятор. Ось так само і з різними матеріалами, які використовуються в індустрії, така сама штука. Наприклад, сьогодні ви працюєте з одним типом там якісь механізмів, а завтра ви працюєте з м'якішим матеріалом, який не можна пошкоджувати з такою великою силою. Для цього вам треба міняти оці маніпулятори на кінці робота. Відповідно, це займає час. Наприклад, ми сьогодні виготовляємо якийсь там, не знаю, один елемент, завтра другий. Відповідно, нам треба пройтися по цих роботах і їх поміняти. Відповідно, це дуже неефективно. Ми вирішили розробити так званий Agile Grasper. Це хапач з 9 ступенями вільності, кожен палець має 3 суглоби, отут один, другий і третій. І фактично будуть версії, в яких оці кінці пальців будуть з сенсорами дотику. Тобто не тільки дотику, вони будуть визначати так само, з якою силою стискається об'єкт і в якому напрямок сили. Ось. І завдяки цьому можна відчувати матеріал, відчувати силу, з якою ми стискаємо матеріал, і відчувати, чи матеріал не прослизгується у вас в руках, чи немає ковзання. От, відповідно, це теж дуже цікава річ, яку треба знати. Ось. Фактично, наприклад, варіант це є в автомобільній індустрії, як можна застосовувати, тобто переносити різні деталі. Що хочу заакцентувати увагу, що коли ви працюєте з такими роботами, як UR10, зокрема, UR10 це означає, що він на витягнуту руку, він може піднімати 10 кг. Тобто тримати 10 кілограм стабільно, він стабільно ним маніпулювати. Ці роботи досить небезпечні є. Відповідно, коли вони, хоча вони collaborative robots, але завжди, особливо коли ви робите експериментальний код, от що Любомир розказував, він казав, що в симуляція саме так. Перше, треба пробувати ваші алгоритми в симуляції, а потім, навіть коли ви їх пробуєте на справжньому роботі і ви перед тим перевірили в симуляції, одна людина, в нас завжди правило є, що має бути завжди дві людини біля робота. І одна людина сидить біля червоної кнопки аварійної зупинки, це обов'язково, відповідно, бо інакше воно може закінчитися все дуже погано. Так що пам'ятайте про те, якщо бачите великого робота, зразу шукайте червону кнопку.
От, ну і хочу показати вам на кінець цікаву нейронну мережу розробки Стенфорда, здається. Вона називається DexNet. Вона дозволяє хапати об'єкти, правда, таким примітивним одноступеневим хапачем, піднімати різні об'єкти різної форми. От, і вони декларують, що в них коефіцієнт успішності 99%. От, що дуже багато є. Ну, але з іншої сторони, зверніть увагу, що в них що в них дуже примітивний хапач. Тобто, відповідно, якщо вам треба просто двома паличками якийсь об'єкт взяти, це не настільки складно і не настільки стабільно насправді, бо може бути проблема, зокрема, це стабільність цього хапання, якщо об'єкт тяжкий чи об'єкт слизький, відповідно, цей. Ну, які жорсткі, важкі, до них треба велике зусилля, бо воно інакше висковзне. А є дуже делікатні. Ну, наприклад, та ж таки кулька ялинкова прикраса. Вона здається великою, але її розтушити легше, якщо цей. Тобто її треба делікатно купити. Ті всі ті речі, це дуже хороша система, яка може міняти зусилля власне при структуванні. Тобто можуть різновидні йти об'єкти, і до них кожен раз треба по-різному. Так, саме так. Відповідно, через то ми якраз пробуємо таку річ розробити. От, відповідно, які в нас тут є проблеми? Перше, це зір, комп'ютерний зір. Недавно, знову ж таки, звертався до спільноти українських розробників рішень для комп'ютерного зору і описав проблему. У нас задача дуже така, ну, проста, непроста. У вас є ящик, в ящику є речі. І їх треба класифікувати, сказати, де вони є. І щоб сказати координати, де вони є, знаючи їхню CAD-модель, тобто знаючи, як вони виглядають. І кажучи, є в нас якесь рішення, як це зробити. Ну і наша спільнота, вона, правда, невелика наразі в інтернеті, мені сказали, що треба найняти спеціаліста. Дуже добре, ми будемо з кожним роботом тепер постачати спеціаліста. Буде наш робот і український спеціаліст. От. Ну, відповідно, ми зараз шукаємо таке рішення, якщо у вас є якісь цікаві, що ви знаєте якесь цікаве рішення або маєте цікаве рішення, то кажіть. Ось ми зараз дивимося по Європейському Союзі, є кілька цікавих пропозицій, вони досить дорогі, ну, але задача досить складна. Тобто, якщо ми хочемо мати універсальні рішення, то відповідно цей. От, ну і це так само перспективна річ, над якою цікаво попрацювати. Значить, ще одна річ, знову ж таки, де цікаво застосувати методи штучного інтелекту, машинного навчання, це є перевірити, наскільки добре ви взяли об'єкт в руку. Та? Тобто хапання може бути досить нестабільне. Якщо ви взяли двома пальцями, так ви вдарили по об'єкту, і в нього є от вісь повертання. Відповідно, якщо ви десь будете маніпулювати і щось легко задінете, відповідно, він може вас переміститися. Надійне хапання, наприклад, щоб об'єкт під час вашого, от як рука маніпулює, щоб він лишався стабільно у вас в руці. Це одна з задач перевіряти під час маніпуляції, що об'єкт достатньо надійно в руках знаходиться. Ну і, звичайно, як визначати різні матеріали і як з ними взаємодіяти. Ось. Ну і відповідаю на питання, яке було на Фейсбуці. Що з тими трускавками? Трускавки, проект ми успішно здали. Значить, хто не в контексті? Значить, минулий раз, коли ми виступали на Logica Morning, я розказував про проект, де ми розробляли робота. Це був мій перший проект на роботі. Ми почали робити робота, який збирає полуниці. І це був просто для мене шок. Після того, як я писав різні веб-сайти, програми, на різних рівнях задача від клієнта формувалася дуже просто. Зробити робота, який збирає полуниці швидкістю не менше, ніж одна полуниця за 3 секунди. Оце були майже всі requirements. Все. У вас більше нічого немає. Немає веб-браузера, немає операційної системи, ніц, ні РТОС, ОС, нічого. Оце задача була формулювалася. Він хай працює як восьминіг, як каракатиця, як кит. Все рівно. Він має збирати цей одну полуницю за 3 секунди. Це була дуже така вражаюча різниця між світами. От, відповідно, ми цю задачу виконали,
В 3 секунди ми, певно, не вклалися. От проект успішно здали, але, на жаль, в мене немає в публічному доступі, немає фотографії робота. Відповідно, я їх не можу показувати з приватного цей репозиторію компанії, але робот є. Відповідно, продовження проекту не було. От ми мали збирати інші. Прошу? Я бачу цього робота. В Голландії збирає клубніку. А, ну так, звичайно, ще, але це не наш. У нас британський. Та, цей. Ми робили безпосередньо для уряду її величності. Тобто це був грант від так званий Innovate UK, від британського уряду. Тобто ми його в масове виробництво ми його не запустили, на жаль. От, а проект був цікавий. Значить, ну і відповідно, запрошую всіх, приєднуйтеся до Roz Ukraine. Значить, я вважаю, що вивчання роботехніки зараз є дуже перспективним. Як я тут казав в кулуарах, зараз в роботехніці відбувається те, що відбувалося кілька десятків років тому назад з машинами. Машини починають, тобто роботи починають уніфікуватися, починають з'являтися спільні інтерфейси. І от зараз люди, які будуть мати технології, тобто алгоритми стають дорогими. А залізо стає дешевше і стає уніфікованим. Люди, які будуть вміти писати під це алгоритми, будуть мати конкурентну перевагу. Відповідно, ROS, як приклад такого фреймворку, він не є, в нього є багато проблем. Частина з тих проблем, які ви чули від хлопців, я їх підтверджую. Частина з тих проблем, типу, їх можна обійти, ми з ними стикалися. От. Але суть не в тому. Суть в тому, що в ньому дійсно є проблеми, але в ньому є і рішення. Відповідно, він так само дуже добрий, як спільнота, яка вирішує задачі. Тобто, вирішує задачі роботизації суспільства, автоматизації. Відповідно, я, як говориться, запрошую всіх доєднюватися. Якщо у вас є свої цікаві проекти, приходьте своїми проектами. Хочете навчитися і після того робити свої проекти, прошу, як говориться, до нашого Leo-бота. От, там є симуляція, досить просто все запускається, тобто все зроблено в докер-контейнері. Ставите собі Ubuntu чи запускаєте її з SSD диску і, відповідно, можете з ним працювати. І ще одна важлива річ. Ми зараз запланували не реінкарнацію, а матеріалізацію нашого робота. Тобто робот має втілитися. Зараз ви бачили, він є віртуальний. Якщо ви знаєте якусь компанію, чи хочете, наприклад, вашій компанії порекомендувати працювати над роботом справжнім, ми, як говориться, готові матеріалізувати в будь-якій компанії, яка має засоби безпеки, бо найбільша проблема в спільноті – те, що ми є дуже розкидані. Відповідно, нам треба якесь місце мати, де ми можемо робота зібрати і просто мати туди доступ, там, наприклад, під час робочих годин, щоб можна було, або після робочих годин, щоб можна було з ним щось поробити. Відповідно, якщо ви знаєте таку організацію, або ви працюєте в якійсь організації, але хочете долучитися до розробки якогось цікавого робота, то підписуйтеся, давайте знати, пропагуйте і будемо будувати робота, от, зокрема, такого цікавого з меканом колесами, який показував Ігор, або будь-якого іншого. Тобто ми в даному випадку, коротше, відкриті до пропозицій. Добренько, дякую всім за увагу.